Справа в тому, що я наразі знаходжусь сам у Львові, і в мене така резидентська практика в центрі міської історії, де я якраз досліджую проблеми політики пам'яті сталінських часів. І ось одна із таких тем, яка загалом пов'язана з пограничем і частково теж пов'язана з питаннями і переселення, і вона в меншій мірі висвітлювалася, тому що, як ми знаємо, що більшість населення тогочасного Львова і 39-44 році становили поляки, якраз переселення, які здійснювалися, вони здійснювалися і в інший бік, зі Львова велика кількість населення, переважна більшість, була в цей же час переселена до Польщі. І цікаво, як радянський уряд формулював своє ставлення до поляків до переселення, тобто під час так званої першої радянізації, і як це відбувалося вже після 44-го року. Якщо розглядати політику радянської влади на окупованих територіях в 39-41 році, ми знаємо прекрасно про позицію щодо визволення територій від так званого панської Польщі, але водночас, якщо уважно дивитися на промову Молотова, то в ній було вказано і про визволення польського народу. Якщо українців, білорусів радянська влада в лапках визволяла від соціального і національного ярма, то в промові зазначалося, що радянський уряд, я цитую, має намір вжити заходів для того, щоб визволити польський народ із злополучної війни, в яку він був вернутий його нерозумними керівниками. Тобто, таким чином, поляків радянська влада визволяла від Другої світової війни, як вона себе позиціонувала, як таких провісників миру, в лапках сталінської мудрої мирної політики. І, зрештою, один із способів якраз залучити поляків, тому що це в Львові і в інших містах велика кількість населення, була спроба розділити Польща, та, яка була панська, і польський трудящий народ, який також страждав. І таким чином радянська влада намагалася через пропаганду діяти, але і так само через певні комеморативні заходи. Одним із перших з них став захід, який менш ніж через місяць відбувся. Це його назвали «Свято дружби народів». Воно відбулося 15 жовтня 39-го року, і в газетах і регіональних, і республіканських воно висвітлювалося. Зокрема, в газеті «Радянська Україна» воно так і називалося, це «Свято дружби народів». В чому воно полягало? Що частина зібралася мітингарів біля пам'ятника Івана Франку і частина біля пам'ятнику Чайківського цвинтаря, і частина біля пам'ятнику Адама Міцкевича. Знайомлюючись з цією статтею, було відомо, що під час доповіді виступив біля пам'ятника Франка Корнійчук, а вже біля Міцкевича виступав Бажан, і він там цікаві були і цитати, вони підтверджували цю ідею дружби народів, про те, що цей мітинг, він в ньому, я цитую теж, свободні народ, вільні народи Радянського Союзу об'єдналися заради вільного життя. І далі йшов перелік письменників відомих, які визначалися у цим радянському пантеоні. Першим йшов, називався Пушкін, далі йшов Шевченко, Руставелі, Іван Франко, Адам Міцкевич. Такий був порядок, тобто Міцкевич включався у цей пантеон і визнавався як поет-революціонер, дуже-дуже схожі такі
були спільні образи з Іваном Франком, якраз це свято, де Іван йде частина біля пам'ятника Франка і паралельна частина біля пам'ятника Міцкевича, показував цей взаємозв'язок дружби народів. Так само можна в цій статті побачити ілюстрацію, в якій зображені мітингарі, і на таких плакатах було зазначено про написалося про свободу Західної України трьома мовами. Це була українська, потім йшла польська, потім ще ідишем єврейське було написано. Тобто, оскільки ще було і доволі багато євреїв у Польщі, то якраз і на цю частину також розраховувалися певні комеративні практики. Так само і виступи були під час цих мітингів. Спочатку виступав російський письменник, союз голова, здається, Союзу письменників України, але він був росіянин. Потім виступав поет Малишко, за ним вже йшов польський письменник, і завершував це письменник єврейський. Таким чином теж влаштовувалася певна така, ну, певний наратив про дружбу народів, де всі ось ці поети сучасні, вони вшановують своїх кумирів, за тих, хто сприяв створенню вільних держав, да, хто боровся з панським ярмом. Так само і ще слід згадати про пам'ятник так званій Сталінській Конституції, який був в центрі Львова розміщений. Він був, ну, доволі так незграбно зроблений. Він там було 5 статуй різних таких робітничих професій. І витяги з Конституції з 36-го року трьома мовами так само було: українською, польською і також ідішем. Тобто воно було спрямовано знов-таки на всі три основні національні групи, які проживали в тогочасному Львові. Як бачимо, впродовж якраз 31-ї цієї радянізації, 39-41 років, сталінська влада намагалася збудувати, ну, таку цей концепт дружби народів. Ну, його в локальному тому вимірі Львова збудувати за рахунок проживання в ньому трьох цих основних етносів. Крім того, також проводилися свята, не свята, а вшанування 85-річчя з дня смерті Адама Мицкевича, яке відбулося в листопаді 40-го року. Воно висвітлювалося в пресі, проводилися урочисті заходи в Академії наук, потім урочисті такі в театрі опери і балету. Ну і цікаві ось ці в самих доповідях, у тих статтях, які були в пресі, про що, на що натякали? Натякали передусім на зв'язок з Росією. Наприклад, ось під час підготовки в Академії наук, там були доповіді про Міцкевич, декабристи, Міцкевич, там і далі йдуть різні доповіді, пов'язані саме з російськими наративами. В іншій газеті були опубліковані вірші Міцкевича, знов-таки спрямовані на росіян, там Степи Акерманські до друзів росіян, і одна із статей взагалі називалася «Міцкевич наш». Дуже така назва. Тобто відбулася така приватизація Міцкевича радянськими пропагандистськими органами. Ну і що відбувається уже після 44-го року? Передусім, я поширив, цікавий є документ, який надіслали 3 серпня 44-го року. Його надіслали Хрущову, Литвин, Грушецький, Бажан. Він називався «Про заходи в області, про заходи національної політики в місті Львові». І в
В цьому документі зазначалося, що колишній український Львов, він був захоплений поляками, подавався полонізації, і тепер потрібно, я цитую, відновити український характер міста Львова. Для цього були певні перелічені заходи, які були там, було 10 таких заходів. Перше було зазначено про провести, знов цитую, добровільне масове переселення українського населення із польської території до Львовської, Львівської області і також до Львова. Другим був заходом це переселення уже знов-таки добровільне польських поляків з області Львова вже в Польщу. І третім було провести набір робітників інтелігенції з східних областей і також їх направити до західних областей. Загалом було там 10 заходів і створення відновлення українських культурних, освітніх закладів, перейменування вулиць, спорудження пам'ятників. Все це було в цьому документі. Це було в серпні 44-го року. В документах архівних можна побачити багато матеріалів про те, що саме в 44-45-му постійно радянська влада намагалася публікувала, а здавала зведення про політичні настрої поляків. В них зазначалося, що частина із них підтримувала, це частина категорично не притримувала і чекала про те, що чекала, що все-таки ці польські національні сили, які знаходилися в міграції, що вони все-таки повернуть Львов, але якщо він стане радянським, то вони виїдуть. Відомостей є доволі багато, але дуже цікавий одна показова така антирадянська комеморація, яка відбулася 1 листопада 44-го року. Поляки Львова, вони, незважаючи, розуміючи всі загрози, вони зібралися на Личаківському цвинтарі, там, де пам'ятник, і кладовище визволителів Львова, як воно називалося ними, проводили там на день всіх святих вшанування, розгорнули плакати з антирадянською символікою, співали національні пісні, були антирадянські гасла. Радянська влада за цим спостерігала, там було близько 3 тисяч осіб, але потім заарештували лише поодиноких таких організаторів, але не розганяла цей захід, побоюючись певних ще провокацій і ускладнень. Процеси йшли подальше переселення, але водночас документи архівні свідчили про те, що дуже обережно політику радянська влада проводила до поляків. Наприклад, у квітні 45-го року була одна із рішень Львівського міському про те, що треба зібрати вчителів польської, які спілкуються польською мовою, для того, щоб вони пояснили на уроках тему СРСР і Польща, пояснили про те, що саме СРСР визволив Польщу від німецьких загарбників, і проводити такі виховні заходи. І ще одна цікава така подія, це була святкування незалежності Польщі. Це 11 листопада відбувалося 45-го року. Святкування незалежності, яке мається на увазі 1918 року. Радянська влада посилила захист. Були патрулі, які постійно по різних районах Львова дивилися, щоб не було листівок. Деякі листівки були вчасно знайдені і знищені. Були написи, які почали замальовувати. Але водночас були збори, там зібралися 300 поляків, теж в театрі, польському театрі мистецтв, і радянська влада, тобто, показувала через те, що вона дозволила полякам проводити такий захід, що вона підтримує польську незалежність. Зрештою, як тільки переселення поляків зі Львова завершилося, почалося і очищення
після того, як очистили в лапках, да, Львів від поляків, почалося і символічне очищення Львова. Уже в кінці 44-го року і в 45-му році відбулися перші такі масштабні перейменування вулиць. Потім ще дві хвилі було. Так само і почали щодо пам'ятників польських. Вже в 45-му році були пропозиції щодо демонтажу пам'ятників в центрі Львова. Це і Собеського, і Голуховського, Смольки, Фредра. Ну, але вони до фактично 48-49 року ще стояли. Тобто поступово радянська влада захищала цей простір меморіальний, і вже до початку 50-х років фактично Львів перестав мати ознаки польського міста, хоча ще деякі меморіальні назви вулиць і пам'ятник Міцкевича, і деякі пам'ятники полякам теж були збережені. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, радий буду відповісти. Дуже дякуємо. Надзвичайно мені цікаво було. Я думаю, що нашим гостям конференції так само. Я щойно вернувся з Польщі і в книгарні, яка дуже прихильно до України наставлена, чимало україністики було, але теж, наприклад, була книжка «Агонія польського Львова», тобто про кінець 40-х років. От, і звісно, що ми теж в Україні маємо розуміти, наскільки це був болісний для польського народу процес. Хоч пам'ятники теж, може, не всі навіть знають, в тому числі про ті, які ви згадали, були вивезені до Польщі. І спершу деякі з них там могли стояти на задвірках, але потім опинилися на головних площах міст, передовсім тих, які дісталися від Німеччини. І так само нещодавно в руки мені потрапила книжка, і цікаво, як поляків намагалися, я не знаю, приручити чи навчити, що ви про це скажете. В 40-му році було видано збірку Павла Тичини польською мовою. І першим віршем було «Партія веде, партія в'єдже», і потім дуже там інші гарні «Любовна вже лірика», хоча не «Панно інно», бо «Панно», мабуть, було заборонено, а «Міла інно». Чи радянська влада знала, що вона визбудеться поляків зі Львова, чи лише теж, чи шукала теж когось прикормити, якусь перекупити? Так, так, ще видавалася газета «Червоний штандар» у Львові, і в Тернополі теж видавалася газета польською мовою. Вона, ну, повторювала пропагандистські гасла, які були в інших українських газетах, але більшою мірою висвітлювала Польщу. Наприклад, той саме свято Міцкевича, про яке я говорив, от в польській пресі, «Червоному штандарі», вона була, ну, більше місяця виходила величезна кількість статей про яку роль Міцкевич зіграв для польського трудящого населення, висвітлення, ну, якщо в українських, допустимо, газетах це було буквально одна-дві колонки, то це величезні такі матеріали для поляків. Тобто в 39-41 роках радянська влада хотіла якраз заручитися певною підтримкою. Хоча відомо, що полякам не дуже подобалося, тому що вони читали ці газети, і в них постійно було про панську Польщу, про панське ярмо. Оці наративи, вони, ну, часто були скарги про те, що йде такий перекіс, і, ну, з одного боку, вказується, що от ми раді польському народу, що ми його визволили, да? Але водночас поляки якраз вони посідали нижче місце, да? І в цьому відношенні українцям з боку радянської влади була більша увага приділялася. Ну, тому що вони бачили в українізації Львову спосіб зменшення впливу польського населення. Пане Вікторе, ще останнє у мене питання, бо ми тут чимало говоримо теж до 80-ліття початку взаємних депортацій, і ви у доповіді згадали про те, що радянська влада сподівалася, що приїдуть українці за лінії Керзона до Львова,
але міщан, інтелігенції, робітників було не так багато. Десь вам траплялося на очі, скільки українців за Сяну, за Бугу могло приїхати? Бо я от пам'ятаю, одна з акторок з Перемишля в спогадах обурювалася, що поїзд із Перемишля до Львова їхав цілу ніч. Це от в неї виглядало так переселення, а не кілька тижнів, як у багатьох українців. Дякую за питання, але ну я менше досліджував саме як переселення з Польщі йшло, і в своїх проблематика мене менше стосується самого переселення, більше таких комеративних практик і радянської пропаганди. І дані були про те, ну постійно зустрічаються, як з Львова поступово виселяли поляків. А от зворотній процес він висвітлювався ну в документах радянських доволі стисло, і я не знаходив таких документів.